Фантастичні чудовиська, різнобарвні птахи та квіти. За своє життя Марія Примаченко намалювала понад 3000 картин. Сама жінка жодного разу не виїжджала за кордон України, а її роботи вперше зібрали на виставці у Великій Британії. До Лондона вдалося доправити 23 картини Марії Примаченко. Але дуже часто вона малювала на обох боках листка паперу. І деякі її роботи так і представлені в галереї Саачі. Картини для цієї виставки підбирала особисто правнука художниці. Сюди привезли ті роботи, які ще ніколи не показували на виставках. Більшість із сімейної колекції Примаченків. Але всі картини, це я відірвала від серця, тому що це мої одні з улюблених через те, що вони показують душу Марії, вони показують біографію Марії Примаченко. Анастасія Примаченко живе роботами своєї прабабусі і знає історію кожної з них. Ось її улюблена, це теж двостороння картина. Кожна картина, вона символізує якийсь певний період життя Марії, але ось ця картина, це взагалі як автопортрет художниці, тому що вона себе асоціювала із левом. Тому що вона насправді всередині такою була тендітною жінкою, але за своїх таких обставин обросла цією гривою. І от саме лев – це і є Марія Примаченко. І ми можемо бачити ось позаду картини на звороті, як вона дуже вдало розписала взагалі своє життя. Тобто, що у 35-му році я стала малювати біля лаврів, у січні я пішла на операцію. І прийшла газета мені, що я отримую першого ступеня диплом. Анастасія каже, роботи її прабабусі – це символ надії, бо попри діагноз поліоміеліт, втрату чоловіка на війні та інші перипетії, вона не втрачала любові до життя. Вона ніколи не падала духом, вона завжди прокидалася, новий день брала пензлі до рук і продовжувала малювати, яка подія, щоб в неї в житті не траплялася, чи не траплялася в Україні. Найголовніше, що ми хочемо, щоб зрозуміла британська публіка, і не тільки, я сподіваюся, буде британська публіка, це про те, що Марія завжди говорила своєю творчістю. Це те, що завжди добро перемагає зло. І не дивлячись на всі події, не дивлячись на сумні роботи, які створила Марія, ми все рівно приходимо до її картин і ми отримуємо позитив, ми отримуємо заряд оптимізму для того, щоб продовжувати в ці складні часи жити, боротися і перемагати. Ідея про створення такої виставки виникла ще до війни і лише підсилилася після влучання російської ракети в Іванківський музей, де якраз показували 14 картин Примаченко. Їх всіх вдалося врятувати, місцеві мешканці винесли із палаючої будівлі. Ми завжди дуже зацікавлені у представленні митців, з якими британська публіка ще не дуже знайома. Когось як Примаченко, тим паче, що ми знаємо, що в Україні вона дуже популярна. Роботи Марії такі символічні. Це символи надії, символи сили українського народу, і ми дуже пишаємося представляти їх тут, у Лондоні, як вияв нашої солідарності з Україною. Дату відкриття виставки кілька разів переносили, але нарешті її відкрили для всіх охочих і зробили безкоштовною для відвідувачів. І дійсно, це не так просто робиться, як воно виглядає. Галерея Саачі, як одна з найкращих галерей Лондона, найбільш відомих, вона дійсно трохи зайнята. І пробитися сюди, щоб продемонструвати наше мистецтво, не завжди просто. Але ми дуже раді, що нарешті це вдалося. В галереї впевнені, що виставка привабить не лише британців, але й тисячі українців, які опинилися у Британії вимушено, втікаючи від війни. Ми воюємо за це, за цей позитив, за це натхнення. Бо навіть мене, роботи Примаченко, роботи Поліни Райко, вони мене натхнули цього року, і я почала квітчити свою хату, я почала її розмальовувати. Може, не так талановито, але це була терапія. Ці роботи такі життєстверні, такі надзвичайні яскраві кольори, і так цікаво бачити, як вона зобразила звірів з людськими рисами обличчя. Я ніколи не бачив нічого подібного. Особливо мене вразила картина ось там, де вона показала себе, коли захворіла поліомієлітом і лежить на ліжку. Дуже зворушливо.
У фонді родини Марії Примаченко сподіваються, що ця виставка та інші покази Примаченко за кордоном також допоможуть зі створенням музею художниці у її рідному селі Володня на Київщині. Бо війна ще раз довела необхідність збереження української культурної спадщини. Я думаю, для України це дуже велика подія, тому що ми показуємо свої традиції, свою культуру, а хто ми без ось цього всього. Знаєте, от країна-терорист намагається знищити нашу ідентичність, а ми попри війну, попри всі ці складнощі, ну, в мене просто мурахи, ми все одно працюємо, ми оберігаємо наше і ми показуємо це світу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».